Заради них – продовження соціального проєкту. Третя частина фотовиставки – це 15 світлин і 5 героїв. Вони є учасниками фестивалю «Пісні народжені в АТО», які представляли Дніпропетровщину. На фотографіях демонструють закулісні моменти фестивалю, до якого готувалися на передовій. Окрім зброї, там тримали ще й гітари та прагнули займатися творчістю. Мета фотовиставки полягає в тому, щоб довести – після повернення з війни життя продовжується, та ще й показати позитив. Варіанти цього продовження. Виставка у холі Дніпро-ОДА пробуде півтора місяці. В цьому проєкті «Пісні народжені в АТО» у нас бійці з різних міст України, і ми саме вибрали тих, хто з нашої області. Таким чином ми продовжуємо сам проєкт і розповідаємо про наших ветеранів з нашої області, з різних військових підрозділів, і як вони знаходять себе після повернення з війни. Тобто, ну, от в простій ситуації, після того, що вони пережили, їм гораздо проще дається, мені кажеться, будь-яка ситуація взагалі, тим більше спілкування з фотографом. Все дуже відкриті парні, дуже легко працюється, дуже легко.